Насправді, коли мрія матеріалізується, вона приходить завжди в пакеті з якимось таким, що якби краще би вона вже не матеріалізувалася. Я думав, що це просто такий тролінг Господа Бога, що ну от хотів мрію, ну от на тобі намолив, але ця фігня тільки в пакеті з такою. А потім я зрозумів, що ні. Тут Господні при чому? Ні, просто справді ми коли собі уявляємо ну, якісь картини, образи, бажаного чогось, то ми бачимо тільки ну, один або кілька аспектів цієї реальності. А все ж дівчина, яка просто буквально в двері подзвонила і прийшла. Журналістка, менше з тим. І моє перше слово було не «добрий день», а «ого». Мені це дуже сподобалось, до речі. Тому що я побачив, що всі мої уявлення, мрії, бажання про ідеальну для мене жінку матеріалізувалася тут. От, це розумієте, звідки цей образ який складався? Ну, наприклад, які перші свої еротичні враження можу згадати? 4 рочки я розглядав в татових енциклопедіях Венеру Боттичеллі, да, народження спільні. Ну от Венера Боттичеллі, потім ще якась там Даная, потім ще щось, потім перша любов в школі, потім там якась кіноактриса, в яку ти закохався. З багатьох облич, з багатьох відзеркалень, з багатьох якихось тіней, нюансів складався образ ідеальної жінки. Ну і от уявляєте, вона матеріалізується, вона приходить до вас, так би мовити, по адресу проживання. Я що ми такі були, причому ідеальна вона не просто на перший погляд, в інтонаціях, в реакціях, в найелементарніших рухах. Все було справді. Але в той же час ми виявилися настільки токсичними один одному, що ми бачили стільки 6 разів, і як ми один одного не вбили, я поняття не маю. Добре, що вже слава відображення в цій книжці. От, все, що я хотів сказати, тепер буду читав. Безумовляюсь. Пофігізму тотального, і, зокрема, мовчання і написання вірші. Тому цей вірш якимось чином є моєю ідеальною візією самого себе і називається він «Безликий». Я знаю обличчя тутешніх птахів і звички місцевих комах. Я став павуком би, як би захотів, чи вороном чорним, як страх. Я міг би рости, наче хміль або драп, чи псилоцибіновий гриб. Я міг би плести карколомний, мов карп, і стрімко пірнати углиб.